Судді оголосили самовідвід. У Зарічному районному суді міста Суми на підготовчому засіданні розглядали справу Олександра Коваленка, судді та екс-голови господарського суду Сумської області. Його обвинувачують у вимаганні неправомірної вигоди у великому розмірі. Всі судді оголосили самовідвід. Заявлений самовідвід. З Верховного суду надійшли матеріали сторони обвинувачення, де він зазначає про те, що я особисто знайомий з Коваленком, що не відповідає дійсності, оскільки я жодного разу не спілкувався з Коваленком, не знаю його. Вважаю, що я не можу брати участь в розгляді даної справи. Не заявляю про самовідвід. Хто ж надалі розглядатиме справу обвинуваченого, наразі вирішують у суді.